Мир вашому дому. Я Олег Мальований. Вітаю вас на цьому каналі. І хочу сьогодні поділитися з вами інформацією про приватизацію паїв. Це такий вид землі, який називається для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Так його називають паї, я їх так буду називати. І вийшов закон нещодавно, що ті громадяни, які мають тільки сертифікати, не мають права власності, не оформили собі право власності, і ті, хто ще навіть їхні спадкоємці не до кінця оформили свою землю, які до 1 січня 2025 року цього не зроблять, будуть вважатися такими, що хто відмовився від одержання земельної ділянки. Правда в тому, що сертифікати, ті, які є на руках, ще у багатьох людей і навіть їхніх спадкоємців, це є право на отримання земельної ділянки. Це ще не є ваша земельна ділянка. І тому, якщо ви її не зробите, цього не зробите, то ця земельна ділянка буде рахуватися. Цей сертифікат, що ви його просто не хочете собі оформити. Ви пам'ятаєте, може, що так само було з сертифікатами на підприємство, на майно підприємств, і хто вчасно не здав підприємство ті сертифікати, тому вони пропали. А хто здав ті сертифікати підприємства, тому теж пропали. Ну, в більшості випадків. Так що, якщо у вас є на руках сертифікати, треба їх до кінця оформити. Що треба зробити? Якщо ви є спадкоємець, то остаточно оформити той сертифікат нотаріуса і в земельному відділі, звернутися в місцеву раду, щоб вона видала вам дозвіл на складення технічної документації, дати землевпорядній організації, яка займається цими паями, там, в вашому, скажімо так, бувшому колгоспі, і щоб він виготовив вам документацію на право власності на цю земельну ділянку. Так що ви не відкладаєте цього довго, тому що в кінці буде там, може, важко, буде якісь проблеми. Зараз потихеньку варто зробити, якщо ви хочете отримати ті документи на право власності на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. От в мене все. Будьте ще здоровші, всього вам найкращого, хай вас Бог береже.